Уявіть собі, що 24 години вас пресують певною інформацією. Це ви залежні від цього. Тому на сьогоднішній день поняття «держава», от в класичній формулі кордони, там податки, армія, це ну, додавте сюди цей інформаційний простір, який охоплює те, що ти хочеш. Ну, а ми були свідками експерименту Радянського Союзу, накачували нас певну інформацію, ми ходили там з певними поглядами. Так сьогодні ситуація змінилася, ми змінилися. Для чого Росії Донбас, для чого їй ця зона? Донбас на сьогоднішній день, це з точки зору військового, це одна із площадок, які формують весь південно-західний стратегічний напрямок. Угу. Куди відноситься південний регіон, округ з столицею, з центром адміністративним в Ростові, це військово-повітряні і космічні сили на території анексованого Криму. І український Донбас – це єдине військове угрупування. Спрямоване воно не проти Києва, чи не стільки проти Києва, воно спрямоване на Захід. Тому що якщо взяти категорії зброї, які там знаходяться, дальність їх польоту, ну, вона досягає якраз от того простору, про який ми з вами говоримо. І навчання, які зараз відбувалися в Росії, вони відбувалися якраз з застосуванням цієї сили на Захід. Причому ці військові корпуси, які знаходяться на території Донбасу, вони в тактичних операціях виконували, власне, таку функцію. Тому мова не йде лише про Україну. Україна – це вигідна стартова позиція для атаки в західному напрямку. Но при этом, как я понимаю, вы как бы придерживаетесь такой скептической точки зрения в отношении трезвомыслия европейских столиц, в отношении того, правильно ли они понимают масштабы угроз. Ну, с багатьма из цих людей мені довелося говорити самому. І, ну, я не хочу використовувати там грубі українські прислів'я, але вони достойні таких висловлювань, тому що, що б ти не говорив, ну, ключовий аргумент, а ви це зробіть, і ви побачите, що Росія не погодиться на це, і ви тим самим політично виграєте. А що нам політично вигравати, коли ми 2 роки воюємо, коли там гинуть люди?